День матері та материнський інстинкт. Про це також сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні журналісти «М-студіо» про події, якими відзначився цей тиждень, тож далі ми розповімо про таке. День матері – подвиг у сучасному світі. Дитячі гроші, контроль за виплатами, знущання. Коли ні поліція, ні прокуратура не мають впливу. Ці на питання життя, про дорогі дороги. Об'єднані успіхи, децентралізація в дії, музей лісу і сплаву, шанс на життя. За межею, в Закарпатті, в Антарктиці. Також про те, як залишатися здоровим, вживаючи воду, про пенсійний вік, навчання закарпатських резервістів, Закарпаття, туристичне та як Україна стала на крок ближчою до Європи. З цього і починаємо. 11 травня Рада Європейського Союзу затвердила законодавчу пропозицію про скасування короткострокових віз для громадян України. Про це повідомила «Європейська правда». Тож вже 11 червня 34 європейські країни запровадять безвізовий режим для в'їзду громадян України, які мають біометричні паспорти. Про це сказав президент Петро Порошенко, коментуючи рішення Ради міністрів Євросоюзу, яким остаточно схвалено надання громадянам України право на подорожі без віз. 17 травня в Страсбурзі. В приміщенні Європарламенту, як ми домовилися з нашими європейськими друзями, урочисто підпишуть відповідний законодавчий акт. Рішення опублікують в офіційному журналі Союзу, і за 20 днів по тому воно набуде чинності. Приблизно 11 червня 34 європейських країни увімкнуть зелене світло власникам українських біометричних паспортів для безвізових короткострокових поїздок. 11 травня в Ужгороді на головній площі області поряд з українським замайорів і прапор Європейського Союзу. Так в області відзначили Дні Європи в Україні. Революція в нас відбулася в зв'язку з цим, і от зараз, що в нас в країні твориться, це все, напевно, завдячуючи тому, що аби ми були в Європі, щоб Європа признала Україну. Так сталося історично, що ми самі змінити не можемо, тому будемо вдячні за те, що нам допоможуть це зробити з боку Євросоюзу. Лише треба нам навчитися жити по-європейськи, для того, щоб нас Європа прийняла. Саме головне – рівень життя підняти, культуру підняти, щоб жити в Європі. Це свідчення того, що європейський вибір України, курс на її інтеграцію до Європи є безповоротним. Це історичний момент. Піднімали прапори в рамках святкування Днів Європи. Разом з керівниками краю на урочисті заходи прибув і посол Хорватії в Україні. Свого часу Хорватія в боротьбі за європейське майбутнє страждала через війну. Нелегкий шлях чекав на країну перед вступом до Європейського Союзу. Перед Хорватією стояли надзвичайно складні високі вимоги, як і перед Україною. А це в першу чергу стосувалося відновлення країни після вітчизняної війни, захисту прав людини, ринкові вимоги. Цей шлях був дуже довгий. Ми вступили в ЄС у 2013 році. Але я повинен наголосити, що у нас був повний консенсус у нашому уряді щодо вступу в ЄС, НАТО. Я думаю, що ваші громадяни теж солідарні. Я переконаний, що всі ці розмови, які ведуться між ЄС та вашим органами влади, будуть корисними, а мета буде досягнута. Тож, попри песимізм та труднощі, варто сподіватися, що наша держава стала ще на крок ближчою до європейського майбутнього. Кажу, шлях цей нелегкий, але, очевидно, вартий того, аби відкинути спадок, що тягне у минуле. Ну а сьогодні, в другу неділю травня, світ відзначає День матері. Історія свята бере початок ще з 20-го століття. За більше ніж 100 років День матері почали відзначати більш ніж 40 країнах світу. В Україні офіційно День матері почали святкувати з 2000 року, підтвердив це навіть офіційний указ президента. Вона любима, я моя, сильніє нет на світі, на ній уют, на ній сім'я. Люблю ее за это. Мама из-за нас грустит, пожалеет и простит. Мама в этом слове свет
Ну, це слово «мама» – ні. Так, віршами про найдорожчу людину на світі підготувались до святкування Дня матері вихованці одного із ужгородських садочків. Напередодні свята, яке відзначають у другу неділю травня, діти готують щирі концерти для мам. Адже вони для малечі – янголи-охоронці. Аліна. Аліна. А яка вона твоя мама? Хороша. Хороша. А ще яка? Послушна. Послушна? Да. А бабуля яка? Тоже послушна. Тоже послушна? Да. Моя мама хороша. Вона мене любить. День матері започаткували в США, де він був визнаний Конгресом на офіційному рівні у 1914 році. З того часу День матері почав відзначатись у багатьох країнах світу. Україна вперше на офіційному рівні долучилась до відзначення Дня матері у другу неділю травня з 2000 року. Та хоч із цього часу пройшло вже більше 15 років, не всі закарпатці знають, коли саме відзначається День матері. На прошлому тижні, в неділю. Друга неділя травня тепер буде. Тепер буде? Так. Не пам'ятаю. Ні. Тепер буде в неділю? Да, у травні. Тим часом у стінах Закарпатської облдержадміністрації зустрілись з матерями-вихователями та мамами дитячих будинків сімейного типу. Подякували жінкам за те, що фактично віддали своє життя заради виховання покинутих на призволяще дітей. Жінки отримали відзнаки та цінні подарунки. Я сама з Востока, мій муж з Запада. У місті ми 26 років і вже 9 років воспитуємо 12 дітей. Прошу всіх, хто не безразличний к судьбам дітей, хто має тут можливість, відкривай свої серця, приймай дітей, і Бог вас за це благословить. Серед 40 учасниць заходу і пані Олена. Маючи двох старших донечок, жінка разом з чоловіком вирішила прийняти у свою родину прийомних дітей. Проживає родина в місті Іршаві. Розповідає, спочатку було важко поратись, однак сьогодні не уявляє свого життя без дівчаток. Жінка розповідає, один із найщасливіших днів у її житті був тоді, коли дівчатка сказали їй «мамо». Спочатку дуже злі прийшли, а тепер такі файні. Люблять нас, допомагають. Діти дуже задоволені, наприклад, нараз не були проти, що ми таку тут всі підтримали. Внуки їх дуже люблять. І з внуком так ходять до школи у один клас. Ми це стараємося, але не дуже. Ми стараємося, ми брали також, щоб своїми малосилами все. Представники соціальних служб розповідають, держава по мірі можливостей забезпечує такі сім'ї усім необхідним. Допомагають дітям, підтримують і батьків. Дехто ці кошти використовує для утримання дітей, а інші, як пані Олена, відкладає дітям на майбутнє. На сьогоднішній день в області понад 100 сімей. Саме з їх допомогою знайшли опіку, любов та житло близько 400 дітей. Ми не могли поза увагою залишити таке свято і хотілося, щоб такий захід став для наших матерів пам'ятним, і вони його пам'ятали, і суспільство розуміло, що труд жінки, труд матері є безцінним. Його не можна оцінити ні грошима, його можна оцінити тільки любов'ю і вдячністю, і повагою до мами-героїні і мами-жінки. В народі кажуть, якою стане людина в житті, залежить від виховання. Воно ж повністю формується батьками і в першу чергу мамою. Це добре знає кожен, а тому закарпатці вітають усіх матусь із їх світлим святом. Я хочу привітати всіх мам з наступаючим святом. Бажаю, щоб вона отримала всі від своїх дітей привітання, бо вони завжди були здорові, оберігала їх матінка. Боже, Господь Бог їй допомагав усьому. Дорогі матусі, я вас вітаю, бажаю вам міцного здоров'я, багато щастя, щоб вас діти любили, поважали і не забували поздоровляти з цим веселим і щасливим і таким хорошим святом. Ну і про іншу сторону материнства, про яку зазвичай говорять мало офіційно. Про те, що більшість матерів ромської національності живуть за дитячі кошти, ні для кого ні секрет. Соціальні виплати на дітей до 3 років, допомога малозабезпеченим. Кошти матерям-одиначкам на руки родина може отримувати від 4 до 10 тисяч. Є рекорд на Мукачевщині – це 25 тисяч гривень. Як використовують ці гроші не тільки роми? Дивіться далі.
Вони живуть як кочівники у поселеннях без належних умов. Це не урі цигани, які мешкають в ошатних замках із багатими дворами. Це пересічні роми, що компактно проживають у таборі, у будівлях, найчастіше зведених власноруч із саману, дешевого матеріалу із глини і соломи, висушеної на сонці. Тут немає ніяких умов, ні окремої вітальні, кухні чи вбиральні. У малесенькому будиночку може жити сім'я у складі 10 і більше людей. В однокімнатній будівлі діти з батьками сплять, граються, миються, їдять. Миються вони в мисках. Зважаючи на те, що це незручно, зрозуміло, чому діти такі неохайні. Що вони їдять? Це окреме питання. Часто запасів їжі у таких сімей немає. Живуть вони бідно, більшість цих жителів ніде не працює. Кажуть, роботу їм знайти складно. Ну так, по людям ходимо, але що там люди? На день, на два доки не посадять, посапаємо і все. Більшість сімей тут живуть на державні гроші. Отримують кошти на дітей до 3 років, допомогу матерям-одиначкам та малозабезпеченим. Дані сім'ї отримують допомогу при народженні дитини, а також допомогу одинокій матері з врахуванням доходу. На кожну одноразова допомога – це в розмірі 860 гривень кожного місяця до 3-річного віку. А одинока мама призначається з урахуванням доходу, тобто на одну дитину платить держава порядку прожиткового мінімуму. Там приблизно від 1400 і навіть до 1800 тепер по новим змінам буде. Ну було до 1600, так. На ці гроші живуть усі, як діти, так і дорослі. В середньому сім'я із 4-5 дітей, це, скажімо так, мінімальна кількість, отримує від 4 до 7 тисяч. Рекорд у нас був встановлений 25 тисяч щомісячної виплати, а так доходить до 10 тисяч сім'я 6-8 дітей. Як витрачають ці гроші, періодично перевіряють виїзні комісії соціального захисту. Працівники виїжджають, не попереджаючи. Стежать за тим, у яких умовах виховують дітей матері, що отримують соціальні виплати від держави. Востаннє працівники управління соцзахисту, служби у справах дітей і центру соціальної служби інспекцію проводили 25 квітня. Були надані рекомендації, зафіксовано на протоколах недоліки, на які було дано 3 неділі на усунення. На сьогоднішній день ми бачимо, що не всі зауваження прийняті до уваги. Під час останньої інспекції сім'ям дали час на виправлення помилок. Минуло 2 тижні. Приїхали перевірити, чи виконали вказівки. Креденцем купила, столиць, ту й домбочком купила. А іспит? Наташа, та й крумпліє. Мати 8 дітей, що отримує близько 5 тисяч гривень державних коштів, показує, як покращила умови у будинку після останнього візиту комісії управління соцзахисту. А от з харчами тут скрута. Їжа, яка є для діточок? Крумпліванка у них є. А каша якась? Та шим не спіла йти купити, Золотка. Шим не спіла, що прийшла ми на карті, так вас там стоїть. Вас не очить. Та ти за 3 тижні не могла ніч купити, їсти? А і чого робити, гонна мій ти? А допомогу получаєш? На кулька-то можу я брати. Получаєш, 5 тисячі можу. Алло. У сусідньому будинку хоч трохи просторіше і чистіше, однак діти тут також не доїдають. Ви маєте якісь запаси харчування? Тепер немає. Немає тепер. Не достались мене. Діти їсти хочуть. І незважаючи на усе, що ми тут побачили, працівники соцзахисту запевняють – зміни істотні і на краще. Складно уявити тоді, що тут було до приїзду комісії. У сім'ях були відсутні навіть столи для вживання їжі, не було посуди, не було продуктів харчування. Тепер, на даний час, коли ми здійснили повторну перевірку, в сім'ях відбулися зміни. Тобто вже були придбані столики, ну БУ, але вже придбані меблі, є запас продуктів харчування, в будинку чисто, в одному навіть проведено косметичний ремонт. Були зауваження також про на вхідних дверях не було скла. В одних будинках вставлено, в інших ще лишилися, в принципі, зауваження лишилися. За словами пані Наталії, кілька сімей на Мукачівщині після таких перевірок не тільки позбавили соціальних виплат, але й батьківських прав. Житель Куромського табору вже свого часу таким чином покарали за нецільове використання державних коштів. Я не отримую 5 років вже, а тепер я лембідую із дітьми.
Чому ромам часто не вистачає коштів на забезпечення належних умов для проживання сім'ї, на що вони їх витрачають, вирішили поцікавитися. Знаєте, зараз усе дороге, шприц, вату, все самі, уколи, лікарства, все треба купляти. А продукти дорогі, 10 гривень кілограм картошка. Ну, все дороге. Якщо діти не слабі, не хворі, вистачає. А якщо хворі, то туди мало. Тоді навіщо роми народжують стільки дітей, якщо не в змозі їх прогодувати? У нас такий закон, красунько. Ми ж цигани, знаєш сама. Ну, добре, рік не буде без мужика. Або все одно більше не витримає, як рік. Все одно піде десь загуляє. І трафиться. У соцзахисті запевняють, не мають на меті скоротити виплати завдяки систематичним інспекціям, а навпаки, стежать за тим, аби діти виховувалися у належних умовах. На місці також пропонують ромам оформити субсидії, однак оскільки їхні будівлі не зареєстровані, приїхали до громади разом із працівником БТІ. Маємо за мету зробити, провести технічну інвентаризацію житлових будинків з метою визначення загальної житлової площі для того, щоб органи місцевого самоврядування мали можливості подавати для соціальної допомоги довідки із цими показниками. Чи зміниться життя ромів, чи стануть вони жити краще? Варто на це сподіватися. І до інших подій. Уряд не підвищуватиме пенсійний вік. Пенсійна реформа, яку розробляє Кабінет міністрів, не передбачає підвищення пенсійного віку. Коментуючи інформацію щодо вимог Міжнародного валютного фонду про підвищення пенсійного віку, урядовці кажуть, є різниця між тим, чого хоче МВФ, і те, що уряд України домовляється з фондом. Цитую. В останньому підписаному документі немає жодної згадки про підвищення пенсійного віку. На цьому тижні прем'єр-міністр Володимир Гройсман теж повідомив, що пенсійна реформа не передбачатиме підвищення пенсійного віку і скасує оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Якою ж насправді вийде пенсійна реформа, побачимо вже незабаром. Ну і далі про, м'яко кажучи, нелюдське ставлення до тих, хто слабший. До редакції М-студіо звернулася жителька села Верхні Ворота, що на Воловаччині. Пенсіонерка живе сама. Виховує 47-річну дитину з першої групи інвалідності. Жінка скаржиться на місцевого бізнесмена. Прохання дослухатися до неї чоловік просто ігнорує. До речі, не можуть з ним справитись ані органи місцевого самоврядування, ні районна влада, ні навіть правоохоронці. В чому ж річ? Та чи реально відстояти свої права пересічним людям, які не мають зв'язків у колах небожителів, продовжить Олександра Балух. Галина Королевич живе у Верхніх Воротах, що на Воловаччині, уже 74 роки. 47 років виховує доньку із інвалідністю першої групи. Жінка каже, і жителями села завжди була у хороших стосунках. Сусіди намагалися усім допомогти і сама ніколи не відмовляла у допомозі. Однак майже 4 роки тому у неї виник конфлікт із чоловіком, хата якого у кількох метрах від її. Вони мені постійно так перегороджують дорогу, що я не можу своєму будинкові ні з сином зайти, ні гній вивезти. Та вже була вивезла, я ще кромплі не садила, я ще гній не везла. Люди вже всі посадили, а я доки буду чекати. Михайло Шуста – місцевий приватний підприємець. У чоловіка багато великогабаритної техніки, яку він просто залишає на придвірній території пані Калини. Його неодноразово штрафували, однак і на це ніякої реакції. За словами сільського голови, усе почалося із того, що кілька років тому на цій ділянці приватний підприємець мав намір збудувати склад. Ми вже поставив був фундамент і почав тягнути стіни. Звернулися люди, ми прийшли з комісіями, заборонили то йому. Правда, він розібрав ті, що вимурував, був 6 рядів із блоків. І потім він вже завіз тут щебнем і почав всюди підтверджувати, що то, мол, це його земля. Неодноразовий приїзд на даний час міліції, поліції, в той час міліції. Вони складають протоколи, штраф 51 гривня, він не платить. За словами голови, останні штрафи, які склали на чоловіка, районний суд відмінив, оскільки сільська рада не надала достатню кількість доказів, які підтвердили б, що ця ділянка землі входить у комунальну власність Верхніх Воріт. Згідно законодавства, всі землі, які не є приватною власністю, є землями комунальної власності. І тим більше, що були представлені і рішення сільської ради, що це є дорога, під'їзд до дворогосподарства Королевички. Є документи, які розроблені, що це є
водоохоронна зона. Повністю оцей угол входить в водоохоронну зону, що тут 25 метрів від річки, що тут не можна не будувати. Жінка ж каже, ця техніка їй не заважає. Достатньо, щоб він забирав її, коли виникає необхідність щось із двору вивезти чи навпаки. Кожний раз мала вихід, бо у мене нікуди виходу не є. Я бим собі під вікно не метала гній, хіба я мала кудись розвернути. Мені приємно, що вікно не можу відкрити. Мені неприємно, але немає виходу нікуди. Ну куди мені метати і куди мені носити? Все не їхай і не моє. Я не кажу, що все моє, а загального користування. Сільський голова каже, незважаючи на усі сварки, він із місцевими депутатами все ж таки намагався урегулювати цю ситуацію мирним шляхом. Вони відгукнулися на прохання Михайла Шусти виділити певну ділянку землі під будівництво складу, де б він міг зберігати свою техніку. І для нього знайшли таке місце за межами села. Через обласне управління Держгеокадастру він оформив собі під садівництво 12 сотин тут. Він живе на даний час тут, і там бусики його, і другі машини тут. А трактор і всі ці прицепні установки спеціально кладе на то місто, що і всюди стверджує, що то є його. Обурює ця ситуація не тільки Калину Королевича, а її сусідів. Вони кажуть, якщо із ним не можна впоратися у правовому колі, уже у відчаї здійснюватимуть самосуд. Я воював, кажу, на Донбасі, але я такої справедливості не знаю, за що я воював. Якщо в нас не наведуть порядок, я вам гарантую, що я зберу хлопців, ми будемо виносити на вілах, як кажуть. Це посвідчення. Тут проживає інвалід першої групи дитинства. Вона до мене приходить, розумієте, вона до мене приходить. Я не можу здержати сліз. Вони її дратують, розумієте? Ідуть і дратують, заставляють тих малих дітей кидати в неї камінням і її дратують, розумієте? Показують, мені ганьба говорити, її показують середній палець. І на них немає ніякого права. Скільки міліція виходила, скільки ти актів писали, що робили, то все анулюється судом. Ми усіляко намагалися пана Михайла вивести на розмову, однак чоловік не знайшов кращого виходу, як просто втекти. Аби на 100% висвітлили цю проблему, ми вирішили звернутися за коментарем до героя нашого сюжету. Однак він просто-напросто злякався, сховався від нашої знімальної групи і коментувати нічого не збирається. Пан Михайло, так ви ж будете від нас тікати? Через певний час, зрозумівши, що журналісти уже його не чіпатимуть, пан Михайло вийшов і наполегливо комусь намагався додзвонитися. Змушений був втрутитися у ситуацію голова районної ради. Каже, оскільки не бачить вирішення конфлікту правоохоронною системою, звернувся за підтримкою до відділу Бюро правової допомоги в Оловеччині. У нас Едуард Васильович буде від її імені звертатися в суд, і будемо тоді так вже в судовому порядку вирішувати дане питання. Ну, але паралельно, звичайно, і правоохоронні органи, я думаю, що вже будуть реагувати, адже вона так само написала звернення до них, вони виїжджали на місце, коли він там матюкався на неї, обзивав всякою, коли ту техніку знову ставив на біля її воріт. На даний час мною здійснюються заходи для того, щоб зібрати достатню доказову базу, для того, щоб звернутися до суду з позовом про усунення перешкод в користуванню, про усунення перешкод її сусідам в користуванню неї проїжджою частиною дороги, яка межує з її дворогосподарством. Очевидно, аби законно поставити на місце одного приватного підприємця, який, м'яко кажучи, приносить незручності сім'ї старенької Калини Королевич, доводиться піднімати усі гілки влади. І органи місцевого самоврядування, і правоохоронців, і прокуратуру, і суд, і навіть бюро правової допомоги. Конфлікт, який, здавалося б, так легко можна виправити, триває майже 4 роки. Виникає питання, чому ж протягом такого періоду пенсіонерка, на утриманні якої дитина-інвалід, повинна страждати через небажання сусідів не те, що допомогти, а як мінімум не заважати спокійно їй жити. Редакція М-студіо просить усі відповідні органи звернути увагу на цю проблему і врешті-решт посприяти у її вирішенні. Тож звертаємось через наш ефір до відповідних структур звернути увагу на цю ситуацію, адже люди іноді безсилі проти системи та бюрократичної машини. У
2015-му Тячівська об'єднана територіальна громада стала чи не першою в Закарпатті та Україні, яка вже об'єдналася. Довкола Тячева громаду тоді створили ще 4 села – Руське Поле, Тячівка, Лази та Округла. Вибори старост відбулись у лютому 2016-го, і сьогодні після децентралізації села вже не опізнати. Зміни, які відбулись, позитивно вплинули на населені пункти. Тож про зміни локальні та на рівні держави в питаннях децентралізації продовжить Тетяна Леза. За 40 років роботи у цьому садочку ні про які ремонти не чули. І тільки після децентралізації вихователі та й дітки змогли відчути справжні умови і що про них піклуються. Більше мільйона витратили, щоб дошкільний заклад мав належний вигляд, як зовні, так і зсередини. Що ми попали у такі умови, яких ми не бачили ніколи. Теплота, євроремонт, кухню обміняли, ліжечка, стільчик, меблі дитячі за віком у кожній групі. Як вікно вже гарне, щіль нема, ми його закривали різними матеріалами, щоб приспособитися до тепла. Тепер не треба нічого робити. Найголовніше для дитсадка уже зроблено. Утім, залишилися деталі, які найближчим часом, каже Світлана Мюрявець, планують допрацювати. Планується зробити повністю нові крилечка, повністю обробити теплозбереження, зробити, обновити. І там у нас збереження продуктів, там теж хочуть зробити нову територію, нову обробити все, підготувати вже до зими. Окрім ремонту в садочку, після об'єднання з'явилися кошти і на асфальтування дороги села, яка, до речі, не зійшла зі снігом. На інфраструктуру торік витратили більше 5 мільйонів із бюджету громади. Такі кошти в селі ще не бачили, адже до децентралізації бюджет сільради Руського Поля був мізерним. Якщо була окрема сільська рада, у мене бюджет був 2 мільйони 700 тисяч. Своїх коштів ми брали спочатку, з 2006-2007-2008 рік, около 300 тисяч. Кінець 2015 року і в розрахунках на 2016 рік нам залишили були у місцевий бюджет лише податки, які ми могли за рік набрати, около 130 тисяч. Також ремонт побачила і Руськополянська школа. Тут вже поставили нові вікна та сучасний футбольний майданчик. Нинішній міський голова Тячева запевняє, що їхня об'єднана громада є прикладом вдало проведеної реформи. Вона не те, що має право на життя, вона є єдиною для того, щоб громади зробити сильними, спроможними, а відтак, якщо будуть міцні громади, від цього буде міцна держава. Цей факт говорить про те, що об'єднання відбулося, воно є на правильній дорозі. До слова про дороги. Цього року влада планує продовжити ремонт автошляхів, а саме 4 кілометри головної дороги села Руське Поле. Кошторис – 8 мільйонів 800 тисяч гривень. На ремонт ще однієї вулиці Карпатської очікують 2 мільйони від Кабінету міністрів. Про позитиви від впровадження децентралізації говорили і під час круглого столу, що зібрав закарпатських чиновників, представників Офісу реформ та європейців. Вони нагадали присутнім, реформа органів місцевого самоврядування є довготривалою і займає не один рік. Хочу сказати, що ми вже надавали підтримку досить багатьом країнам під час впровадження реформи децентралізації. І тут можна справедливо зазначити, що у більшості країн такі реформи тривали на протязі 8, а то й 10 років. Це досить лінійний процес і, як правило, в перші роки присвячені плануванню та консультаціям, а вже потім представленню потенціалу та можливостей громад. Розширити права і можливості на місцевому рівні, підзвітності та розвитку покликана європейська програма «ЮЛІД». Мова про багаторівневу систему управління, яка реагуватиме на потреби громадян. Одним із компонентів нашої програми є підтримка України в процесі впровадження реформи децентралізації на всіх рівнях. Якщо говорити про Ужгород, то зараз ми намагаємось створити структуру, яка буде підтримувати новоутворені об'єднані громади, а також ті населені пункти, які прагнуть добровільного об'єднання. Сьогодні в Україні вже створено 413 об'єднаних територіальних громад. Ця цифра, зі слів заступника міністра регіонального розвитку, в майбутньому буде зростати. Аби побачити позитивні зміни в реформі, чиновник навів статичні дані, починаючи із 2014 року. Зокрема, у фінансовій сфері, яка є базою життєдіяльності громади. Місцеві бюджети – 68 мільярдів, трохи більше. 2015 рік – плюс вже 30 мільярдів, 98 вже мільярдів, 2016 – 146 вже мільярдів, плюс ще 48 пішло, так?
і 2017 – 170 мільярдів. Плюс 24 додатково. Тобто ми за такий короткий час фактично втричі зросли обсяги місцевих бюджетів. Згідно із результатами дослідження, у 2016 році презентованих під час круглого столу майже 80% українців за добровільний спосіб об'єднання громад. Із них 46% відзначають зміни на краще від реформи децентралізації, що у 2,5 рази більше, ніж за попередній 2015 рік. За останні 3 роки і 3 місяці в ДТП загинуло більше 12 тисяч громадян, покалічені більше 100 тисяч. Наразі на урядовому рівні розробляють нову програму безпеки на дорогах. Закарпатців також закликають дотримуватись правил дорожнього руху. То ще одне нагадування про безпеку в продовження теми руху, контролю та оснащення закарпатських доріг. Безпека на дорозі – безпека життя. Однак у метушні буденних справ водії нерідко бувають неуважними. Чи то пасок безпеки не одягнув, чи то замріявся, не помітив дорожній знак. Буває так, що на порушення йде свідомо. Нерідко і органи місцевого самоврядування забувають про немало важливий напрямок обов'язків – дотримання в належному стані шляхових розміток, дорожніх знаків та й самих доріг. Всі ці чинники, як по одиниці, так і вкупі, призводять до неминучого. А в результаті маємо невтішні та офіційні дані. Кожні 2 години в Україні гине один житель держави саме в результаті дорожньо-транспортних пригод. Початку року на сьогодні в Закарпатській області трапилось вже 175 ДТП, в результаті яких загинула 31 особа. І це дані без статистики патрульної поліції, яка сьогодні обслуговує Ужгород, Мукачево та частину траси Київ-Чоп. У них показники ще більші. За 4 місяці поточного року, 2017 року, на території обслуговування патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачеве зареєстровано 393 дорожньо-транспортні пригоди. Працівники поліції відмічають, в області є низка ділянок, на яких ДТП трапляються найчастіше і за найрізноманітніших причин. Нами постійно проводиться аналіз ДТП, в яких місцях вони скоюються. Є декілька місць концентрації ДТП, в яких незалежно від вроді водії не дуже порушують, але десь дорожні умови складні, перевальні, 703-705 кілометр. Це в нас було місце і біля села Іванівці. Як би це банально не звучало, але аналізують ДТП і по часу та дню тижня. Патрульні поліцейські відмічають, найбільше ДТП в області трапляється у понеділок. Найменша ж їх кількість припадає на вихідні дні. На 2-му місці – середа, 63 ДТП, 16%. На 3-му – п'ятниця, 62. П'ятниця, субота, 62-60, що складає 15%. Четвер – 12%, 46 дорожньо-транспортних пригод. Вівторок – 14%, 54. Ну і найменше ДТП, відзначаємо, трапляється в неділю. Період з 12 години дня до 16 години трапляється найбільше ДТП. Причини ДТП різноманітні – це і необачність водіїв, порушення правил дорожнього руху. Нерідко причиною ДТП стає і банальна розмова по телефону. Погане дорожнє покриття. Жителі Ужгорода діляться своїм гірким досвідом за кермом. Зараз їхала з Мукачева. Можу сказати, що не дуже. І це дуже прикро, бо дуже спішать. Завжди всі кудись спішать. Чи то їм потрібно так, чи то вже швидкість, чи то дорога нормальна по трасі, та вони тим користуються. А в Ужгороді не зможуть швидко їхати, тому що ям багато. На 2-му місці серед найбільш поширених причин – це недотримання швидкісного режиму. Особливо це питання стало актуально з моменту реформи поліції. На рівні держави, ну, скажімо так, держави не вирішена, тобто у нас немає приладів, але все-таки залежить від свідомості водія. Бо кожен водій, який сідає за кермо свого транспортного засобу, він повинен розуміти, що правила дорожнього руху, їх треба дотримуватися. Поліцейські вже не фіксують швидкість, чим користуються водії, нехтуючи власною безпекою.
Особливо такі аварії актуальні на трасах, де, власне, за водіями ніхто не слід. Обіцяли обладнати дороги камерами, які мають можливість фіксувати швидкість, а в результаті нічого не зроблено. Однак в поліції кажуть, реформа триває, а ще розповідають і про те, як водії, що дозволили собі випити за кермом, уникають штрафів. Водіїв позбавлено права керування та накладено стягнення у вигляді штрафів на 520 тисяч гривень. Це ті рішення, які були прийняті в цьому році. І, на жаль, було судами закрито 57 адміністративних протоколів. Ну, як правило, це за статтею 130, тобто керування нетверезим або наркотичним станом. Поширеними видами ДТП в області залишаються пригоди за участі пішоходів. Це 35% від загальної кількості ДТП. Під гарячі колеса нерідко потрапляють і велосипедисти. Відсутність велодоріжок в Україні – актуальне питання, на жаль, в Ужгороді. Також, як і всій Закарпатській області. Велосипедистам доводиться виїжджати на дорогу. В результаті 10% дорожньо-транспортних пригод стається саме за участі цих учасників дорожнього руху. Як велосипедисти, так і пішоходи нерідко потрапляють під колеса прямо на пішохідному переході. Особливо це питання актуальне у нічний час доби. Пішохідний перехід на перехресті Минайської та Пестеля – один із тих самих небезпечних, де траплялися найбільша кількість летальних аварій. Однак після переоснащення цього пішохідного переходу серйозні ДТП тут перестали траплятися. Цей пішохідний перехід в Ужгороді називають переходом смерті. Чотири смуги руху, дерева, через які непомітно пішохода. Та після численних аварій, смертей його таки переобладнали. Однак Минайська нині чи не єдина вулиця міста, яка в нічний час доби добре освітлюється. Біда за бідою таки навчила, проте інші небезпечні ділянки вулиць так і залишаються неосвітленими. Однак про свою безпеку мають подбати і самі пішоходи. Наявність світловідбиваючих елементів на верхньому одязі або ранці школяра дає можливість водієві на 100 метрів побачити пішохода чи то велосипедиста. Поліцейські радять в нічний час доби бути максимально уважними, одягати світлий одяг, аби водій вас помітив. Велосипедистам обов'язково потрібно одягати світловідблискуючі жилети чи бодай наліпки. Але повернемось до питання оснащення вулиць, до прикладу, Ужгорода дорожніми знаками. У місті окремо це відповідає міська влада, а в області це відповідає на автодорогах служба доріг. Не можна сказати, що вони в хорошому стані, потребують покращення, по можливості місто десь поновлює знаки, але все це проходить такий чуть-чуть процес, знаєте, визначили, дали замовлення, то в зв'язку з браком коштів завжди відписки в них. Власне, водії міста кажуть, проблема незначна та все-таки є, адже нерідко знаки розміщені так, що їх не видно через дерева. Однак найбільше турбує шоферів розмітка пішохідних переходів. І це не дивно. Знак є, однак розмітки немає, хоча колись вона все ж таки була. І це одне із найнебезпечніших перехресть у місті, принаймні так запевняють водії Ужгорода. І така ситуація, на жаль, чи не на кожному відрізку в місті. Коли оновлювали зебру в Ужгороді, водії не пам'ятають. Відзначають і такі відрізки доріг, які потребують встановлення світлофору. В Ужгороді це перехрестя Загорської Осипенка, перехрестя на в'їзді Монаської. Питання світлофорів актуальне не тільки в обласному центрі. Цей тиждень поліцейські краю проводили в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Звертаються до громадян з проханням подбати про свою безпеку за кермом і надалі. Хочемо звернутися до водіїв, щоб вони дотримувалися безпеки дорожнього руху. Будьте обачними за кермом, попри всі негаразди на дорогах, які ще не вирішили чиновники. Не ігноруйте правила дорожнього руху, адже порушивши їх, ви можете спричинити біду не тільки собі, а й іншим. Військово
військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади відновлюють боєздатність в умовах максимально наближених до бойових. Резервісти відточують військову майстерність на полігоні під Рівнем. Серед них чимало із закарпатців, тож наші журналісти зв'язалися з ними, аби розповісти і вам про навчання. «Сіві спацем парабелум, хочеш миру, будь готовим до війни», – про це казали ще римляни. Воїни АТО взялися за зброю на полігоні. Більше тисячі демобілізованих бійців на військових навчаннях. Резервісти 128-ї гірсько-піхотної бригади нині проходять навчання та бойове злагодження на полігоні. На даний момент нахожусь в резерві 128-го бригади. Доводилось воювати раніше, воювали в тисках, ставили ці бригади. Попав на резерв, вирішив приїхати, побачити резервістів, товаришів, з ким був в боях. З четвертої хвилі хлопці по мобілізації, радий бачити, кращі з кращих повернулися, будуть ділитися з нами навичками, які набули в зоні АТО. Резервісти – це бивші військовослужбовці, які мають бойовий досвід, переважна більшість – це військовослужбовці нашої бригади, які у нас були від першої там по шосту хвилю мобілізації, які демобілізувалися, контрактники, які позвільнялися і стоять на обліку військкоматі. А також присутні там з інших частин резервісти, приписані які до бригади. Вони це просто як один із елементів проведення занять зборів оперативного резерву. Для того, щоб вони відновили свої професійні навички, їм планується раз в рік, відповідно до закону, відповідно до порядку проходження служби в резерві. Раз в рік вони проводяться такі от навчально-методичні збори, де вони просто опановують свою спеціальність, поновлюють свої навички, тобто підтверджують костюм класи. Бійці відпрацьовують індивідуальну бойову підготовку та роботу в підрозділах. Ці чоловіки воювали протягом 2014, 2015 та 2016 років та пройшли найгарячіші точки Донбасу. Зокрема, брали участь в обороні Дебальцевого. За плечима ветеранів цієї бригади – найгарячіші точки АТО. Щастя – Станиця Луганська, Піски, Шахта Бутівка, передмістя Донецька та околиці Донецького аеропорту. Зараз вони знову у військових умовах на полігоні під Рівнем. Щодо умов на полігоні, кажуть, все за вищими стандартами. Це далеко не перший полігон, де я бував. Палатки достатньо неплохого рівня. Ми приїхали, палаточний городок був вже розбит, буржуки стоять, палатки не діряві, питання більш-менш, все нормально. Тобто, ну, якщо не забувати, то, що в країні війна, ну, і ми знаходимося дійсно на полігоні, то все добре. В нашій бригаді, по сравнению з остальними, в принципі, десь краще. Приємно, що віднеслися по нормальному. І форму хорошу видали, і кормлять хорошо. Баня є, палатки є, столова є, годують нормально. Взагалі десь нема на що. Для армії дуже смачно годують. Резервісти зізнаються, що після року мирного життя військові навички не забули. Навчання будуть проводитись в формі проведення занять бойового злагодження. Підрозділів ми завершили ротні тактичні навчання, приступаємо до батальйонних, проводяться тренування зі штабами, ну, завершити все злагодженням бригади, тобто бригадами тактичними навчаннями. Розгортання бойової лінії, рух колони бойової техніки, вихід на бойові позиції, подолання водних перешкод, розгортання понтонної переправи та рух по ній – все це та інше зараз відпрацьовують резервісти. Відновлення боєздатності бригади проходить на полігоні в умовах максимально наближених до бойових, кажуть військові, а тому наступний місяць хлопці проведуть на полігоні. CNN включила Ужгород та Мукачеву до рейтингу 11 рекомендованих для відвідування міст України. До рейтингу міст, що рекомендували поруч із Києвом, Одесою, Львовом, Черніговом, Переяславом, Хмельницьким, Харковом, увійшли також Ужгород та Мукачево. Туристам укладачі рейтингу рекомендують оглянути історичні будівлі обласного центру та навідатись до обласного музею народної архітектури та побуту. А в Мукачеві кажуть, варто відвідати замок Паланок, який є родзинкою українського туризму. Окремої уваги в місті заслуговують і будівлі, споруджені за часів Австро-Угорщини. Загалом торік на Закарпатті кількість внутрішніх туристів збільшилась майже на 18%.
Ну а колись важливий гідротехнічний об'єкт на міжгірській річці Чорна ріка, який згодом перетворили на музей лісосплаву, і надалі продовжує руйнуватись. Сьогодні експонати, з яких можна дізнатись про важку працю букурашів, зберігаються в одному з приміщень в центрі села Сеневир. Старе приміщення та й саму греблю, головний та найбільш цікавий об'єкт, зруйнувала повінь. Шанс на відновлення музею нарешті з'явився. Міністерство екології та природних ресурсів виділило перший транш в розмірі 16 мільйонів гривень. Тож більше про унікальний об'єкт і чому його варто зберегти, дивіться далі. Такі цікаві предмети, як плавачка, штрайблик та цімерованка, зараз, мабуть, побачити можна лише тут. Частина експонатів – лише макети, а тому зроблені вони не в натуральну величину. Усі ці речі пов'язані з життям та працею лісорубів та букурашів. Щоправда, зберігаються вони не в колишньому приміщенні музею на річці, як колись, а в центрі села Сеневир. Дізнатись про професії букурашів нині можна з інтернету, старих світлин та розповідей місцевих старожилів. Втім, побачити на власні очі, де жили, що їли та як робили працелюбні верховинці, найкраще можна лише тут, на Міжгірщині, безпосередньо оглянувши експозицію з музею лісосплаву. Туристи тут часті гості, адже цікавить приїжджих не лише місцева природа, а й історія та життя верховинців. Відвідувачі можуть ознайомитися з особливостями сплаву деревини річками. Така технологія колись використовувалася в нашому краї. Якраз ці експонати презентують весь цей процес. Букураші в ті часи непогано заробляли, втім і робота їх була не з легких. Майструвати бокор також була справа відповідальна. Як ми бачимо, це деревина, скріплена в передній частині трьома балками, і в яких проведено отвори і закріплено чобками. В задній частині бокор закріплений так званими гужвами. Це гілки ліщини, які були пропарені. І таким чином цей матеріал ставав такий міцний і формувався своєрідний такий канат. А ось це дерев'яна хатина, яка слугувала місцем для ночівлі букурашів. Спали в них таким чином, щоб голова була до стіни, а ноги до вогню. Адже не завжди було таке хороше взуття, як зараз, тож ноги завжди треба було берегти сухими. А от натуральну величину побачити колибу можна вже безпосередньо біля річки, неподалік місця, де була гребля. Ось так всередині виглядає колиба, де ночували букураші. Власне, ця дерев'яна споруда є одним з експонатів музею. Зараз сюди можуть завітати туристи та мандрівники, відпочити, розпалити вогнище та сповна відчути ту атмосферу, яка колись тут панувала. Тут було і тепло, і затишно. В такій собі колибі могли заночувати до 10 людей. Завжди була можливість повернутися додому. Тож в таких приміщеннях вони ночували. Посередині приміщення розпалювали вогонь, дим потрапляв через отвір приміщення, яке є у даху. Як бачимо, це дерев'яна споруда, покрита дранкою. Та в світлий час доби букураші важко працювали. Лише мужні та сильні чоловіки обирали собі цю професію. Зазвичай бокором керувало троє осіб, і це була надзвичайно небезпечна професія. Якщо говорити сучасною мовою, то проводився цілий, можна сказати, кастинг, щоб відібрати людину, якій могли доручити цю відповідальну справу. Річкою ліс пускали до Тереблі, звідти до Тиси. За деякими даними, допливали наші бокори навіть до Чорного моря. Багато років тому стрімка гірська річка була головною транспортною артерією. Таким водним шляхом місцеві жителі могли сплавляти ліс на великій відстані. Останній бокор, за історичними даними, тут було сплавлено у 50-х роках минулого століття. Акумулювала велику кількість води гребля. Втім, нині від неї нічого не залишилось. Відповідно, зникло і штучне озеро. Перед сплавом бокорів спочатку випускалася певна кількість води, щоб наповнити мілководну річку водою, а вже відтак спускалися бокори. Хоч до важкої праці тутешні звикли, та через деякий час їх робота стала непотрібною. На зміну бокорам прийшли потужні лісовози. Щоб зберегти пам'ять про професію букурашів, над греблею змайстрували надбудову та облаштували там музей лісосплаву. Він користувався великою популярністю туристів, але попри все головним експонатом цього закладу була сама гребля. На жаль, повінь 1998 року зруйнувала цей унікальний гідротехнічний об'єкт. Зараз професія букурашів вже відійшла в минуле, та пам'ять про працьовитих горців живе й досі. На думку місцевих, відновити музей для верховинців – справа честі.
це наша професія дідів, прадідів наших. І в цьому випадку, так як ми край туризму та рекреації, маємо реабілітаційний центр по Бурому Медведю у тій стороні, маємо Синовинське озеро, маємо водопад Чепіт. Якщо ще будемо мати музей лісу і сплаву, який в цілому світі є ексклюзивним, я думаю, що Міжгірщина піде ще більше вперед. Шанс на відродження унікального музею нарешті з'явився. На його відновлення, за інформацією, яка з'явилась у ЗМІ, Міністерство екології та природних ресурсів виділило перший транш у розмірі 16 мільйонів гривень. Хоч на думку місцевих, цих коштів на відновлення музею і недостатньо, втім це перший крок до збереження їх історії. Найцінніше, що є в кожної людини – це життя. Життя можливе завдяки воді. Ця загадкова субстанція доставляє кисень до кожної клітини тіла, і від того, яку ми воду п'ємо, залежить наше життя, здоров'я та довголіття. На жаль, так стається, що часто ми не приділяємо достатньої уваги саме якості води. Тож, яку воду пити та про правильне її споживання і поради дієтологів Євген Пасічник продовжить. Щодня кожен з нас робить по декілька ковтків чистої води. Проте під час цього мало хто задумовується, що відбувається з нашим організмом всередині. Людський організм на 70-80% складається з води. Її брак може призвести до серйозних порушень у його функціонуванні. Чим активніша та чи інша тканина людського тіла, тим більше в ній міститься води. Наприклад, мозок людини, за різними даними, на 75-90% складається з води. Тому він відчуває зневоднення паршем, реагуючи розумовим виснаженням і втомою. Вода є таким як стартером нашого дня. Вона збуджує нашу тривну систему і дозволяє її почати робити. Запускає процеси ферментативні, активує шлунково-кишковий тракт, і далі вже ми можемо приступати до сніданку. Якщо взяти середньостатистичну молоду людину з масою тіла 70 кг, то в її організмі буде приблизно 42 літри води. Якщо говорити про людей літнього віку, то у них через старіння кількість води в організмі поступово зменшується. Є так звана фізіологічна норма води. Що це означає? Тобто та кількість води, яка нам необхідна для того, щоб всі процеси в нашому організмі протікали гарно. Вода – це розчинник, і будь-яка біохімічна реакція протікає в нашому організмі з допомогою води. Хтось каже 1,5 літра, хтось 2 літри, хтось 5 літрів, але є норма дійсно. Це 30 мл на кілограм рідини має вживати кожна людина. Тобто все залежить від вашої ваги. Для смартфонів є безліч безкоштовних додатків, які допоможуть стежити за водним балансом у вашому організмі. Кожного разу, коли ви будете забувати випити склянку води, то ці програми обов'язково вам про це нагадають. Всі ці додатки з дуже простим інтерфейсом. Ви вводите свої дані – зріст, вага, стать, рівень активності, а програма розраховує необхідну кількість води. Також ви можете вносити інші напої, які споживаєте в систему. Варто пам'ятати і про правила вживання води. Пити потрібно при відчутті спраги, повільно і маленькими ковтками. Розподілити на рівні порції, тобто стакани. Проміжки між питтям мають бути 30-60 хвилин. Вода має бути кімнатної температури. При нестачі води в організмі накопичуються токсичні речовини, шкіра стає сухою та швидко старіє. Як наслідок, цілий комплекс проблем та захворювань. Саме столова вода має позитивний вплив на весь організм. Лікарі кажуть, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Також вона є найдоступнішим і найпростішим варіантом втамувати спрагу. Столову воду, на відміну від мінеральних вод, можна вживати у великих кількостях. Іноді люди вживають воду із-під крану, коли йдуть тренуватися. Що ми маємо, коли ми маємо столову воду, де у нас є ступінь мінералізації дуже слабенька? Чому вона столова? Тому що її можна вживати всім. Це не є лікувальна вода, це є столова вода, яка нікому не нашкодить. Чому бажано її всім спортсменам, чи коли ми зараз у нас буде літня пора, ми будемо потіти, втрачати не лише вологу, а й солі. Гарніше, звичайно, вживати таку воду для поповнення водного балансу і балансу електролітів. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є саме закарпатська вода Срібна. Глибина свердловини, з якої її видобувають, 260 метрів. Це один з природних резервуарів води, вживаючи яку ви можете покращити якість життя, підтримати власне здоров'я, вивести токсичні сполуки, більшість з яких потрапляє до організму із водопроводної води, здійснювати профілактику багатьох захворювань – алергії, хвороби суглобів, захворювань дихальної системи, шлунково-кишкового тракту та багатьох інших.
Столова вода «Срібна» із Закарпаття – ідеальний приклад природної води із збалансованим вмістом корисних мінералів та мікроелементів. Також ми спитали і наших краян про правила вживання води. Кажуть, їх знають та дотримуються. Не забуваю, воду люблю. В день до 2 літрів випиваю. Столові, буває, що мінеральні. Інколи хочеться. Натощак, якби прокидаємося, я чоловік, дитина. Дитина випиває 200 грамів водички холодної, а я випиваю 2 стаканчики. Зранку за півгодини до сніданка я п'ю воду з лимоном. Отож, не забувайте пити достатню кількість столової води і ви. І пам'ятайте про те, що від того, яку воду ми п'ємо, залежить наше життя та довголіття. І вже традиційно продовження теми «Закарпаття унікального» сьогодні не про природні дива, а про наших неймовірних людей. Вперше за роки незалежності України закарпатець увійшов до складу учасників антарктичної експедиції. Євгеній Брилінг – інженер-геофізик режимної геофізичної станції «Нижнє селище» Карпатського відділення Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук торік відбув у відрядження. Нещодавно з нього він повернувся. Тож, яким воно є – життя за межею тепла, Вікторія Василенець продовжить. Україна антарктична. 21-ша ротація полярників стартувала минулого року і завершилась цього. 31 березня 2016-го в Антарктику із Києва вирушила 21-ша українська антарктична експедиція. Попри всі проблеми, станція «Академік Вернадський» продовжує функціонувати на замерзлому острові Галіндес біля берегів Антарктиди. До її складу увійшло 12 чоловік, 5 вже із досвідом зимівель і 7 новачків. Відібрані вони на конкурсній основі із 27 претендентів. Відбору усі пройшли медогляд, а також навчально-тренувальні збори на базі Центру державного космічного агентства у Макарові. Найстаршому 62 роки, наймолодшому 22. Серед зимівників – 2 геофізиків, один займався геокосмічними дослідженнями, інший – геомагнітними. 3 метеорологів вивчали вплив Антарктики на глобальну погоду, займалися гідрометеорологією та океанографією. 2 біологів, один досліджував гідробіологію, інший – вплив низьких температур на живі організми. Механік, дизеліст, системний адміністратор зв'язку, лікар та кухар. Керівник експедиції Микола Старинець, який провів свою 7-му полярну ніч. Режимної геофізичної станції «Нижнє селище» Карпатського відділення Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України інженер 2-ї категорії Євгеній Брілінг також був зарахований до складу учасників 21-ї української антарктичної експедиції 2016-2017 років. Уперше за роки незалежності для виконання державної цільової науково-технічної програми досліджень в Антарктиці відрядили Закарпаття. Це була моя мрія. То, коли на нашу станцію приїхали колеги з Інституту геофізики Академії наук України, вони тут порадилися, каже, може, так, напишеш заяву в антарктичний центр, подаш заяву, щоб як на участь 21-й антарктичній експедиції. У нас колись з нашого інституту люди їздили в Антарктиду і розказували, як там класно, займаються наукою, яка природа. І сину захотілося поїхати туди. Подав він заявку перший раз і не пройшов. Його записали в резерв. Через 2 роки приїхали ті зимівники, і він знову написав заявку. На цей раз він пройшов, слава Богу. Коли прийшло із Києва, з антарктичного центру лист, що Женя їде в експедицію, ніхто навіть не повірив.
така сенсація для села, для Закарпаття. Тільки з другої спроби науковому працівнику із Нижнього селища вдалося пройти відбір. Заявку на участь в омріяній експедиції подав ще восени 2015-го, і вже на початку 2016 року надійшла позитивна відповідь. Далі – відповідна підготовка та медичне обстеження. Медичне обстеження там в Феофанії, в інституті Шалімова, працювали з психологами, психіатрами. Ось там цілих два тижні нас повністю перевіряли. Щодо подорожі до місця прибуття, то передбачали, що буде цікаво. В принципі, як і сама робота науковців. З Києва на Рим, з Рима на Буенос-Айрес, з Буенос-Айреса на Ушуваю, сама крайня точка Південної Америки, а потім на Людоколові до самого станції Академіка Вернадський. Відрядили закарпатського наукового співробітника на цілий рік, адже рівно стільки зазвичай і триває експедиція. Рік минув, і полярник повернувся. Щоправда, трохи змінився. Молодий чоловік схуд і наче посвітлішав, як і раніше про омріяну крижану пригоду говорить із захопленням. У нас була розгрузка, ну, перезмінка з 20-ї експедиції на 21-ю. Ну, сама перезмінка проходила близько 3 днів. У нас їхало 12 чоловік, і в кожного була як по своїй спеціальності. Кожен займався власною науковою роботою, адже програма передбачає виконання комплексних наукових досліджень. Таким чином, зимівники відкрили для себе далеку Антарктику та зробили власний вклад у науку. Я був геофізиком, займався магнітним полем Землі і сейсмічністю південної півкулі, тобто які землетруси були. А по магнітному полі теж вимірював кожен другий день схилення і нахилення. Це моя основна була задача. Потім ці дані оброблялися і як в кінці місяця був як місячний звіт. І всі дані, які я обробляв, відправлялися в Національний антарктичний центр, а потім міжнародну базу даних. Розповів полярник і про клімат, до якого довелося звикати, адже він значно відрізняється від нашого. Там зима починається аж з початку травня і аж до кінця грудня. Там насправді не так холодно, як в нас. Там у нас мінус 22 градуси було всього майже два дні. Ну, і ще там вітри дуже великі, там вітри до 30 метрів в секунду. Там нема грози, нема дощу. Дощ, може, разів 10 падав за цілий рік. Євгеній додав, вже після 9-го місяця зими лід починає танути і розпочинається антарктичне літо. Тоді сюди з'їжджається чимала кількість туристів. Науковець каже, поряд зі станцією чимало є тварин. У нас біля станції було близько 2000 пінгвінів джинту. У нас залишалися дві чайки. Ну, їх повар там постійно годував. Багато морських котиків, багато леопардів, тюлені Едела там багато. Кита бачили теж. Нудьгувати зимівникам не доводилось. Після досліджень стартував активний відпочинок. Влаштовували різні змагання, рибалили, купалися у Тихому океані, каталися на лижах. І робота кипіла, і дозвілля було веселим та продуктивним. Сумував за жінкою, так. Ну там можна було. Інтернет, правда, був досить дорогий, там $67 1 мегабайт. І поговорити теж, ну, був все через супутниковий зв'язок був. Родина чекала на повернення свого полярника із нетерпінням. Гордість матері за сина, а дружини за чоловіка чимала. Саме більше переживали, коли вони були в тому проливі Дрейка, там вічно штормить. Каже, що там в Антарктиді подивиться за вікно сніг 2,60, ну. Зимою в них було, а тут приходить, дивиться через вікно і все зелено, тимною.
Рідні безмежно раді, що повернувся Євгеній із далекого континенту живий і здоровий. Кожен раз вони були зайняті якоюсь роботою, щоб не було депресії. Вони там досліджували, свою роботу зробили, повернулися і слава Богу. Ну, але Антарктика – це така справа, хто один раз там був або ніколи не захоче йти туди, але є і такі категорії людей, що вони марять Антарктикою. Наразі чоловік вже приступив до роботи на рідній режимній геофізичній станції Нижнього селища, однак вже мріє про чергову мандрівку за океан. Тож, як завжди, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Такою була підсумкова програма «7 днів цього тижня». Вітання бабусям, матерям та тим, хто готується до найпочеснішої місії на землі. В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте М-студіо в соцмережах. Дзвоніть нам за номером 067-311-7277. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Заходьте на наш оновлений сайт. Тримайтесь, нехай все буде добре. На наступному тижні побачимось.